Наметове містечко, польова кухня та веселі пісні. У Дніпрі пройшов традиційний фестиваль бардівської пісні «Співучі вітрила». Цьогорічний став 10-м. На фестиваль з'їхалися поціновувачі авторської пісні з усієї України. До гучної компанії долучилися й журналісти відкритого. Согласитесь, какая прелесть, мгновенно в яблочко попасть почти не целясь. Ось так весело та гучно у Дніпрі пройшов ювілейний фестиваль бардівської пісні «Співучі вітрила». Він традиційно відбувається у третій вихідні травня. Поціновувачі авторської пісні чекають на нього з нетерпінням. Не прогавив 10-й фестиваль і Максим Щербаков. Він приїхав із Запоріжжя. Прежде всего, я здесь встречаюсь с друзьями. Этот фестиваль является традиционным, я уже привык. В мае, в предпоследние выходные обязательно проводить время с друзьями. И вот когда с карантином стало чуть-чуть как бы полегче, мы наконец-то сюда приехали, потому что в прошлом году, к сожалению, фестиваль проходил онлайн, это немножечко не то. А здесь живое человеческое общение. Цьогорічний захід зібрав десь сотню учасників. У програмі фестивалю були концерти, конкурсні виступи, творчі майстерні, спортивні змагання та читання авторських віршів. Ну були ж вітра, шторма, течення, стихія нас брала на абордаж, листая жизни яркі страниці. Решила поучаствовать в концерте, вот, который называется «Корабляцкие песни и стихи», потому что, поскольку есть стихотворение на эту тему, почему бы им не поделиться со зрителями? Фестиваль тривав 3 дні. Традиційно поблизу річки усі учасники та гості свята розкинули наметове містечко та смакували польову кухню. Організатори кажуть, такі фестивалі об'єднують творчих людей та дають їм можливість поспілкуватися. Бардовське сообщество, воно совершенно унікальне. Географія його невероятно широка. Это Днепр, Каменское, Запорожье, Харьков, Киев, Сумы, Полтава, Бахмут, Луганск. Очень много городов. Організатори обіцяють, «Співучі вітрила 2022» відбудуться. І фестивальна програма буде ще більш різноманітною. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».